16, 18, 19, 20, 21, 22, 43, 44, 45, 46. Громадську раду при Волинській ОДА в кількості 35 осіб. Ставлю на голосування. Рішення щодо питання, зазначеного в пункті 1.4.7 цього регламенту, обрання нового складу громадської ради приймається шляхом заповнення відповідного бюлетеня, утриманого у голови лічильної комісії перед голосуванням. Ну, список дуже шалений і рахую, що має бути якесь секторальне представництво. Це ж громадська рада при обласній державній адміністрації. І не може бути так, що вона перетвориться в парамілітарну раду чи, там, наприклад, молодіжну раду. Я рахую, що ми маємо керувати здоровим глуздом. Якщо є 35 організацій, і це правильна думка, тому що менше, грубо кажучи, організацій, можливо, буде більше конструктиву, то вони мають бути секторально поділені. Ми маємо представляти думку громадськості і культурних діячів, і, не знаю, там, людей, які захоплюються там екологією, займаються і молоді, і військовими в тому числі. Дуже багато подалося до типних організацій, і це лякає, щоб рада не перетворилася в замкнутий клуб представництва якоїсь одної секторальної гілки. Мене звати Вікторія Думанська, і представляю я Альянс правового контролю. Я представляю людей, я захищаю їхні інтереси, я думаю, що я знайду якісь, скажімо, місце своє, ну, в даній громаді, правильно? Громадська організація «Автомобільний клуб інвалідів Поршень-Волині», який опікується проблемами людей на візках. Це ремонт інвалідних візків, автомобілів, встановлення шляхів керування. Це дуже, скажімо, дорого коштує, що це робити. Запчастин нема, цього нема, треба дуже велика підтримка держави. Будемо бачити, як держава уникати проблеми людей з інвалідністю. Ви Релігійна громада Оберіг – 9. Всеукраїнська організація інвалідів «Союз організації інвалідів України» – 17. Волинська обласна громадська організація «Фундація розвитку громад» – 2. Громадська спілка «Спілка воїнів АТО Волині» – 105. Волинська обласна організація ветеранів АТО – 18. Спілка воїнів АТО – 23. Форум українських журналістів Волинської області – 78. А що такий народний?